Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Від сьогодні тернополяни дорожче платитимуть за проїзд у громадському транспорті. Вартість проїзду у тролейбусах становитиме 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховуватиметься готівкою. У маршрутках 6 гривень платитимуть ті, у кого картка тернополянина, 7 – пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Нові тарифи затвердили 30 жовтня на виконкомі Тернопільської міськради. Цієї ночі в області трапилось дві пожежі. О пів на третю ночі у селі Котузів Теребовлянського району загорівся житловий будинок. На місце події виїжджали рятувальники, пожежу ліквідували, жертв немає. І о пів на четверту ранку у Борщові на вулиці Степана Бандери спалахнуло приміщення на території приватного домогосподарства. Вогонь знищив 30 тонн кукурудзи. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Євген Іськів. За його словами, причину пожеж і матеріальні збитки наразі встановлюють. Сьогодні з 9 до 13 години у Тернополі на декількох вулицях не буде світла. Це пов'язано із ремонтними роботами, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, електропостачання вимкнуть за адресами вулиця Ярмоша і академіка Студентського. Сьогодні з нагоди 100-річчя з дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки у Тернополі відбудеться спецпогашення марки. Як повідомив філателіст Юрій Ковальков, на ній зобразили герб Західноукраїнської Народної Республіки – це лев, який стоїть на задніх лапах. До цієї дати наш земляк, бережанець Олександр Кириневич, виготовив штемпель спецпогашення. На ньому зображено герб Західноукраїнської Народної Республіки. Це лев, який стоїть на задніх лапах. В Тернополі ця подія буде відбуватись в особливій обстановці урочистій і в приміщенні загальноосвітньої школи номер 4. Там, де 100 років тому перебував уряд Західноукраїнської Народної Республіки. Там для тернополян це частинка нашої історії, надзвичайно цінна. За словами філателіста Юрія Ковалькова, таке спецпогашення відбудеться у трьох містах України – Львові, Івано-Франківську і Тернополі. Також сьогодні у місті з нагоди 100-річчя з дня проголошення ЗУНР відбудеться урочистий похід, поминальний молебень і покладання квітів до могил січових стрільців на Миколинецькому кладовищі за участю оркестру «Волі» та народного аматорського хору «Заграва». На подіях будуть наші кореспонденти, тож слідкуйте за оновленнями щодо цих подій на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ обласне радіо». І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно, впродовж дня дощів не передбачається. Вітер південно-східний 3-5 метрів за секунду, вологість повітря 95%, атмосферний тиск 735 міліметрів ртутного стовпчика. За словами синоптика обласного гідрометцентру Оксани Озимків, температура в області дещо знизиться і сягатиме вранці 10-12 градусів тепла і ближче до обідньої пори коливатиметься від 14 до 16 градусів з позначкою «плюс». І на цьому у мене все з оновленим випуском новин. Чекатиме вас тут о 8:30 і залишайтесь з нами.